Можна говорити? Ну, та. У Ростику Баранцеву та Олегу Деуголю. Ооо, фак, фак, фак! Привіт, бій! Да, Віка. Привіт! Привіт! Я прийняла виклик від Ice Bucket Challenge. Від Тетяни Вайди та Діани Метріш. Курва, мать, рукою стукаю! Давайте, що відійдеш від того. Привіт! Я прийняла виклик від Ice Bucket Challenge. Від Тетяни Вайди та Діани Метріш. Я передаю естафету Олегу Бровченку, Олегу Довгелю та Ростику Баранцеву.